Давай, сфоткай, типу моя. Привіт. Перед тобою підготовлений пікап для військових. Ми тут що подумали? Штука прикольна, євробляха, недорога. Потім пригнати її, зробити капіталку, зробити підвіску, зробити ходову, зробити там деякі штуки по ергономіці. І що у нас виходить? Типа машина ок, вона пересувається з точки А в точку Б. Але що говорити про те, якщо дорога дійсно погана і вона експлуатується в місцях, де вовки бояться сходити по великому? Прям точно ні. Ця історія про те, що скільки вовка не корми, а у ведмедя все одно більший. І ця база, яку в принципі ще можна подейкуди взяти в кількості там 10-20 штук, вона не пристосована для того, щоб масово її постачати на фронт, для того, щоб вона виконувала певні задачі. Наприклад, евакуацію поранених. Це хороша тачка, слів немає. Але якщо ми говоримо про модульність, якщо ми говоримо про позашляхові якості, якщо ми говоримо про швидкість, на якій вона буде їхати по пересічній місцевості, то ця машина трошки гірша за те, про що я зараз буду розповідати. Будь-яка сучасна машина, чи то легкова, чи то пікап, чи то джип, чи то бус, зроблена для того, щоб виробники заробляли на ній гроші. В першу чергу це стосується машин, які зроблені після 2000-х років. Для всіх це не секрет. І, в принципі, якщо ви подивитеся відеоогляди людей, які постійно цим займаються, то ви побачите багато конструктивних недоліків і особливостей, які трапляються з тачками в повсякденному житті. Пластикові бампера, ненадійні рами, слаба роздатка, проблеми з мотором, проблеми з обслуговуванням, нюанси по антикорозійній стійкості. Все це робить машини, яким уже більше 20 років і які постачаються на фронт, не дуже хорошим варіантом для того, щоб їх експлуатувати. Палітра цих машин дуже широка, і якщо ми говоримо про тачки, які зараз у нас присутні на місцевості, які привезені з Польщі, Нідерландів, Штатів і так далі, ми отримуємо дуже велику дельту по запчастинах, по особливостях обслуговування і по ремонтноздатності. Банально навіть запчастини достати на ці машини на деякі дуже велика проблема. І я цю проблему своїми силами, скільки в мене є, вирішую. Але я не беру пікапи. Наша компанія будує баги для Збройних сил. Ці машини ми робимо для того, щоб покрити недоліки, які представлені на даних машинах. Ми, тут купили колеса на пікап, і вони не влазять. Саме більше колесо, яке підійшло, це, здається, 31. І воно має маленький кліренс. Цей пікап був доопрацьований десь приблизно на 2 тижні роботи і на декілька тисяч доларів. Обвіси, великі колеса, підвіска, амортизатори і так далі, і так далі. І все одно це стара лушпайка, яка по-любому розвалиться через 2-3 дні. Тому що в неї вже гнила рама, тому що в неї вже не дуже хороший мотор. І, в принципі, така база, що якщо передній звіс ще там плюс-мінус, то ззаді це десь метровий звіс, і по кліренсу він сантиметрів 25 – це потолок. Що робити в такій ситуації? Треба будувати щось більше. І ще один важливий нюанс. Вага пікапа дуже велика. Якщо ми говоримо про машину, яка пересувається важкопрохідною місцевістю, то вага має бути кілограм на 500 менше, база коротша, а колія ширша. Для чого це потрібно? В першу чергу для того, щоб не ламалася рама у пікапів і у джипів, це стандартна болячка. В другу чергу для того, щоб за рахунок відсутності звісів, як на звичайному пікапі, можна було проїхати на перепони, які фактично являють собою стінку. Жоден пікап, як ти його не готуй, не зможе зробити цю функцію.
Ідея розробки багі з'явилася у 2022 році на початку повномасштабного вторгнення. До цього я займався автомобілями все своє життя. І я чітко розумів, що історія з пікапами, джипами, які їдуть з Бельгії, Італії, Франції, Британії, Польщі, вона скоро закінчиться, тому що в першу чергу джипів небагато. І коли ми беремо всю лінійку, яка доступна зараз в Україні, кожен джип має свої технічні особливості, і він не пристосований так, як треба для тих умов, в яких експлуатується техніка в Україні на полі бою. Так, я розумію, що ми не робимо якусь серйозну військову техніку, і баги – це другорядна історія, це більше логістика, вивіз поранених, але якщо ця машина спасе людей, якщо вона доставить продукти або необхідну техніку, це для мене вже буде великий плюс. Баги – це не просто драбина, до якої прикручено 4 колеса, поставлений якийсь мотор, і яка може пересуватися з точки А в точку Б. Насправді це ціла наука, і я більш детально в серії цих відео буду розповідати, як саме ми проєктуємо ці машини і чому такий підхід дозволить не тільки заповнити ринок хорошими надійними машинами, які своїми властивостями здатні перевозити якісно людей з одного пункту в інший, незалежно від якості покриття, а й так само уніфікувати обслуговування цих машин і зробити доступним і зрозумілим їх експлуатацію. В цій історії ми не першопрохідці, ми черпаємо знання і накопичений досвід уже з, наприклад, американського ринку. Американці, вони дуже довго просувалися в теорії і практиці виготовлення цих машин, в тому числі для того, щоб заповнити свою армію легкими, швидкими баги. До речі, у них 70% легкої техніки – це саме баги. От, далі вже йдуть Humvee, там всякі БТРи і так далі, і так далі. І є ще всякі змагання, типу любительських і навіть професійних, на кшталт Баха 1000, де вони прям детально розповідають конструкцію машини. Там можна подивитися безліч роликів про те, як працює підвізка, чому треба ставити там таку трансмісію, а не іншу, як розташувати сидіння, яка має бути ергономіка і так далі, і так далі. Там навіть є приколи, де має бути центр мас, як правильно при роботі підвізки він зміщається відносно центру, не знаю, як це називається, рол-центр, коротше, неважливо. Є багато типів в Америці, які прям розповідають, у них є освітній курс по тому, як зробити баги. Ми не робимо прям 100% так, як вони кажуть, тому що у нас є свої ідеї, які ми, власне, використовуємо. І на першому зразку, який, до речі, моя компанія перша, яка кодифікувала його по стандарту НАТО, перший зразок показав деякі недоліки в плані користування. Чому? Тому що ми спроєктували більш спортивну техніку, а треба більш військову. Більше місця в салоні, більше корисного простору для того, щоб можна було поскладати там різні речі. Знову ж таки, чуваки, які сідають в амуніції, їм має бути просторо, а в спортивній машині треба просто прилегатися 4 ремнями, і щоб просто тушка не випала з салону. І ці всі нюанси ми зараз проробляємо на новій версії, яка розробляється, власне, за підтримки дуже крутої грантової площадки Brave One. Дякую їм за це, за таку можливість. І саме головне, те, що ми для побудування цієї баги розробили свої станки. Тобто, фактично, ми кожну деталь можемо повторити. Нам не потрібно мати зразок, умовно, там якийсь важіль, який нам відправляють, потім ми там його копіюємо плюс-мінус і відправляємо, може він підійде. Ні, у нас це 100% підходить, точність станків дуже висока. Якщо ми беремо, там, наприклад, токарну обробку або фрезерну, то це до 100 мм. Якщо ми беремо там плазмову різку або різку труби, то це 1/10. Це отак от за глаза. Достатньо цього. І, в принципі, побудова цього парку станків у нас зайняла дуже багато часу, і я про це не шкодую ні разу. Тому що фактично ми зараз знаходимося на такому рівні, як умовно американці. Бо, історія в чому? У нас технічно грамотних людей, вони в основному жили на сході країни. Зараз схід країни частково окупований, частково там ідуть бойові дії.
багато людей мігрували, і у нас виходить так, що оцих мозгів, які можуть спроєктувати станки, спродукувати якісь ідеї, зробити, накреслити деталі, їх прям одиниці. І з цих одиниць ми намагаємося зробити щось корисне. І, в принципі, у нас виходить. Розмір має значення. Якщо ми беремо стандартне колесо джипа, це приблизно от стільки. Сантиметрів 65. Да? Або якщо брати чоловіків, то всі 80. Розмір нашого колеса 35 дюймів, це десь на 25% більше за стандартне колесо. І воно дозволяє проїжджати там, де не проїжджає жоден джип. Приблизно отаке колесо. Якщо видно, да? Воно по пояс. Там воно стоїть трошки поряд. В чому прикол цього колеса? І чому треба ставити саме їх? Тому що коли ми їдемо по болоту на джипі, да, на пікапі вагою в 3 тонни, у нас площа контакту колеса з болотом дуже маленька. І колесо, коли провалюється, ти вже на ньому не вийдеш. Повний привод, там, задній привод, блокування, не блокування. Це взагалі по барабану. Якщо у тебе велике колесо, візьміть звичайний трактор, там якийсь МТЗ чи ще якийсь, він проїде будь-де, без проблем. І цей принцип ми використовуємо на наших машинах, тому що ми хочемо, щоб вона їхала, причому їхала швидко. Висота протектора також дозволяє проїжджати болотяну місцевість на вдвічі-втричі більшій швидкості, ніж звичайний джип. Це теж великий плюс, і ми насправді працюємо над зменшенням підресорених мас для того, щоб підвізка якомога швидше робила всі оці рухи і ковтала нерівності поверхні, по якій машина їде. Так, вона може їхати і по асфальту без проблем. Тут питання тільки в тому, що треба думати про захист водія-пасажира, тобто остеклення і так далі. І це індивідуальна комплектація, яку ми поки що не виготовляли для людей, які купують ці машини. Але плануємо. Бо у нас якби півроку зима, і треба, щоб зимою теж можна було на них їздити. Ще є прикол, на багі можна поставити різні модулі, наприклад, модуль для перевезення пораненого, або модуль для того, щоб поставити туди реб. І це може бути в стандартній комплектації, на відміну від джипа. На джипі криша, це фольга, це типу 0,8, 1 мм максимум. І да, там можна поставити рейлінги, можна прикрутити на них там якісь ще палки, але це трошки навантажує конструкцію і криша від цього міцніше не стане. Тут, за рахунок того, що йде клітка, все буде чітко. Уже перевіряли, клали машину на кришу, причому вона не перевернулася, ми її просто клали, і каркас показав себе дуже класно. З приводу компоновки. У нас історія яка? Те, що перша машина була задніприводна, незалежно від того, що у неї 35-те колесо, вона по бумагах іде як задній привод. І з повноприводними навіть гольф-картами ми не можемо змагатися просто банально по бумагах. Да, тому на цьому прототипі, який ми зараз збираємо, вже буде повний привід, причому він буде підключаємий. Машина або задньоприводна, або повноприводна буде в залежності від того, включиться він чи ні. Включає його водій. Також нюанси з кліренсом. Якщо навіть ми ліфтанем джип, у нас буде кліренс десь приблизно сантиметрів 30. Кліренс нашої машини 40 сантиметрів. Це прям багато з урахуванням того, що база коротка і немає передніх звісів взагалі. Якщо на джипах необхідно по всіх стандартах ставити передній бампер, ставити задній бампер, плюс там частина місця займається багажником, який звисає за заднім колесом, тут у нас просто 90 градусів спереду і ззаду. Тобто ми фактично колесами можемо заїхати на перепону, яка там умовно по пояс. І це взагалі не жарт. Тобто ми пробували так робити. У нас навіть в ТТХ написано, що ми заїжджаємо на півметрову стінку. Ми перевіряли цю історію. Далі, щодо каркасу. Каркас теж важлива штука. Його не можна робити з квадратної труби або з якогось швеллера.
як це роблять DIY-щики, які там прийшли в цю сферу з взагалі інших якихось галузей, там умовно, неважливо з яких, просто так робити не можна. Чому? Труба квадратна має шов. По шву вона буде тріскатися в будь-якому разі. Якщо ми беремо там навіть круглу трубу зі швом, це буде не так міцно, як холоднокатана безшовна труба. Ця труба виготовляється зовсім іншим способом, і вона здатна витримувати довгі навантаження на гнуття. Коли ми робимо каркас цієї труби, ми забезпечуємо 100% надійність конструкції. І те, що вона може зістрибнути, наприклад, з другого поверха і не зламається. От є популярна тема, у джипів ламається рама. Рама там складена отак от з профіля і зварена вздовж швом. Те, про що я казав. Іде і злом, особливо між кабіною і прицепом, умовно багажником, да, там є точка, в якій найбільші навантаження просто ламають кузов, і цей джип можна викинути. Фактично його можна вкласти за один раз. Тут такого нема. Детальний приклад того, що важелі на джипі не годяться для того, щоб їздити на них по бездоріжжю. По тому бездоріжжю, про яке я говорю. Важель цей, він зроблений з листового металу. І він отакий завбільшки. Важель прототип на багі, вдвічі довший, що дозволяє зробити більший хід підвіски до пів метра. І цільно зварений, тобто вся коробочка закрита. На відміну від цього, цей зламати просто неможливо. Ну і трошки історії про шарові опори. Класична шарова опора прикручується гайкою і фіксується оцим конусом в поворотному кулаці. Коли шарнір має знос, ця шарова просто отак випадає і підвіска падає на землю. На відміну від цієї шарової, ми використовуємо шарнірні з'єднання, які використовують спортсмени. Воно кріпиться через два вуха наскрізь болтом. І навіть якщо тут є велика вироботка, то ніколи в житті ви цей шарнір не загубите. В проєктуванні наших багів ми використовуємо найсучасніші українські технології, яким більше 60 років в цивілізованому світі. Це 3D-скани, це проєктування каркасу з чогось дешевого. В нашому випадку це просто арматура, яку ми накидуємо для того, щоб зрозуміти, де буде встановлений стакан для кріплення амортизатора, чи вміститься водій з пасажиром, які сядуть в машину, і чи взагалі ця машина може кудись поїхати, тому що до каркаса чіпляються абсолютно всі елементи, які тримають підвіску і всі силові агрегати. Ми дуже хитро робимо цю історію. В чому хитрість? В тому, що у нас вся машина складається з тих aftermarket запчастин, які ми можемо купити на звичайні автомобілі. Ми фактично робимо проставку між цими деталями, і це і є баги. Питання тільки в тому, як саме якісно її зробити. Наприклад, редуктор, звичайний BMW-шний редуктор, який уже 25 років відстояв на 330-му дизелі, він буде працювати ще років 20. Дуже надійна штука, ми його скануємо, вставляємо в креслення і до нього прикладаємо ще, наприклад, напіввісь від Шкоди Суперб. Теж надійна штука. І ступицю від Шкода Єті. Така компоновка нам дозволяє дуже швидко ремонтувати тачки і так само безпроблемно їх проєктувати. Тому що фактично у нас недостатньо технологій для того, щоб зробити абсолютно всі запчастини. Так само ми беремо і двигуни від звичайних машин, бо у нас немає компаній, які роблять двигуни в Україні. Тож, по каркасу. Каркас так само спочатку збирається макетом. Це ще робив Генрі Форд 100 з чимось років назад. І це найкращий метод для того, щоб зрозуміти, чи буде машина мати вигляд, чи вона буде вміщати в себе людей, чи вона буде виконувати функції, які на неї покладені. Якщо робити це в кресленні, то вийде повна фігня, воно не поїде і, скоріш за все, людина просто туди не поміститься. Попри те, що ми розуміємо вже плюс-мінус ергономіку, яка є у стандартних машин, ми можемо взяти навіть макет чувака, який сяде в цю машину. Коли ми говоримо про типа у броніку в шлемі і з мінімальним автоматом,
він уже сюди просто не поміститься. В звичайну машину, звичайний джип або там якусь багі, яку купують зараз для фронту, на кшталт BRP або Маверіка, всі чуваки сідають боком. Да? Тобто вони отак бочком, отак от, типу, їдуть, от, застенчиво, акуратненько, типу як дівчинка. Ну, це ж не серйозна історія, правда? По компоновці. Оскільки у нас немає можливості ставити мости, да, від великих траків, диференціали від великих траків, там, редуктора і прочу історію, у нас машина легка, вона швидка і маневрена. Ми використовуємо автомобільні запчастини з легковушок на кшталт Гольфа або Сітроена і так далі. Чому так? Фактично, цього ще ніхто не робив. Ми, можна сказати, першопроходці в цій історії, і фактично це такий експеримент, який, можливо, колись стане на поток. Я сподіваюся. Проте це моя розробка особиста, я дуже довго виношував цю ідею, поставити двигун від передньоприводної машини вздовж. Що ми з цього маємо? Ось, наприклад, гольфовський мотор. Він стояв раніше впоперек, і водій сидів фактично отак от. І рулив машинкою. Да? Полось крутилася, колесо вперед крутилося, машина їхала. Все класно. Але, якщо ми просто беремо цей мотор, ставимо впоперек, так само, як на звичайній машині, і ставимо от таке колесо, все круто. Але у нас колесо ось таке. І тому нам треба зробити передаточне відношення відносно рідної коробки для того, щоб у нас була динаміка. Тому що в стандарті коробка просто тупо не вивезе навантажень. Да, у неї буде максималка 260 км на годину, яка теоретично може бути досягнута при попутному вітрі і при ретроградному Меркурії. Але ми викупаємо, що це повна шляпа, і машина максимум поїде 130-140 км на годину. За рахунок передачі з полуосі на редуктор, а потім з редуктора на колесо, ми спочатку знижуємо передаточне на приблизно 2,5 до 1, а потім збільшуємо на 1,5. Тобто, фактично, машина, яка може їхати 220, зараз поїде в нашій компоновці 140 км на годину. Це буде прям окей. І я вважаю, що на більше просто у нас немає пілотів, які можуть поїхати так швидко по бездоріжжю. Попередня багі, яку ми зробили, була, до речі, на стандартній коробці, без додаткового редуктора. І максимум, який був досягнутий на полігоні, це 110 км на годину. Далі вже просто страшно. Конструктивною особливістю цього мотора є те, що у нього ГРМ знаходиться фактично в салоні. Він закривається звичайною кришкою, і обслуговування його буде фактично зсередини. Але я не бачу в цьому нічого складного, тому що принаймні екіпаж не замерзне, коли буде це робити. Також важлива історія в тому, що треба встановити блокування диференціалу, але про це ми трошки пізніше поговоримо, коли ми зробимо всі необхідні запчастини. І я так думаю, що через ролик, через 2 ви це побачите, і це буде працювати. В принципі, основні геморої цієї компоновки в тому, що нам потрібно ще розвернути турбіну на 180 градусів, для того, щоб випуск у нас був в сторону задньої частини, і використовувати полуосі як кардани. Тобто, фактично, полуось буде перероблятися під 2 опори, для того, щоб карданний вал крутив задні колеса. Кастомні кріплення мотора, кастомні кріплення коробки і, в принципі, полетіли, можна заводити. І основна фішка тачок, які я роблю, це симетрична підвізка. Ми маємо заготовку поворотного кулака і ми маємо рульову сошку, яка отак ліва, а отаким чином вона права. Цим ми досягаємо того, що у нас вся конструкція підвізки повністю уніфікована. І фактично, якщо навіть є такі 2 машини з пошкодженими сторонами, наприклад, 2 правими, ми завжди можемо скласти з цих машин одну і на ній поїхати. А більш детально про конструкцію підвізки ми поговоримо в наступному нашому відео, яке вийде незабаром. Підписуйся на канал і дивися про справжні баги.